Це унікальна колекція слов'янських ідолів 6-10 століття. Ніде в світі такої немає. Всі наші дністрянські. Просто у нас було багато каменів, а в інших місцях вони були дерев'яними, вони не збереглись. Розповідає про ці експонати Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Павло Нечитайло, старший науковий співробітник Державного науково-дослідного центру Археологічна служба України Національної академії наук. Каже, за роки своєї археологічної дослідницької роботи мав чимало дивовижних і навіть сенсаційних знахідок, які, зокрема, передавали і фонди цього музею. Кожен розкоп – це як окремий роман, кожна історія, вона по-своєму особлива. І, звичайно, були, слава Богу, в мене відкриття, перевертали якісь уявлення про стан речей в тій чи іншій галузі, зокрема, як знахідка свинцевої грамоти з полону, або знахідка металообробної майстерні трипільської культури, або знахідка однієї, другої фортифікаційної споруди в Кам'янці-Подільському, знахідка рису, знахідка кав'ярні. Про османську кав'ярню в Кам'янці-Подільському науковець написав монографію з ілюстраціями знахідок. Сподівається, каже, що друк наступної книги підтримає місцева влада, а її перший том вийшов у світ коштом Археологічної служби України. Це монографія присвячена унікальному об'єкту, який стосується доби османської військової присутності в місті Кам'янецького Еолету. І тут зібрана величезна колекція люльок і чашок кавових. Люльок було знайдено десь понад 1200 фрагментів, ну і чашок близько 100. Це була одна з перших кав'ярень, це безстроковий внесок в нашу історичну спадщину, в нашу культуру. За його словами, наразі опрацьовує з колегами знахідки з останніх розкопів. Це всі ті пазли, на основі яких ми складаємо історію. І саме історія є зараз, ну, скажімо, в основі ідеологічному великої війни з Росією. Вона намагається всі свої притязання якось історично обґрунтувати, переписувати нашу історію. Ну і тому це сакральна стратегічна інформація, але збирається вона по невеликих краплинках, частинках. Все це пластини зі слідами штучної обробки, якими підрізали кісточки, м'ясо. Павло розповідає, щось належить до 17 століття, щось – до доби раннього залізного віку, як оцей горщик. Вважається, початок раннього залізного віку у нас – це 12 століття до нової ери. Гомерівський період. Ще великий сліпий Гомер писав, що тут у нас в Північному Причорномор'ї завжди холодно. Ну, і, звичайно, в порівнянні з Грецією у нас тут холодно. І живуть різні казкові люди, в тому числі кентаври. Науковець каже, деякі проєкти мусив призупинити, доки був на війні. Каже, пішов з колегами-добровольцем військомат 24 лютого 22-го року. На той момент я не міг вчинити по-іншому. І я, от ще колега Юра, всі пішли добровольцями. Всі пішли добровольцями, і хто скільки відбув, ну, я звільнився після 10 місяців за сімейними обставинами. Але подивимося, якщо буде змінюватися ситуація, можливо, доведеться ще допомагати нашим Збройним силам. Про своїх побратимів розповідає. Що я попав в чудовий колектив, я вдячний Богу за цей час. Це прекрасні люди, мені не дуже зручно щось говорити, що я там був, тому що, ну, багато людей зараз тягнуть ту лямку, і, на превеликий жаль, ніхто їх не збирається міняти зараз, і це велика національна трагедія, я дуже за це переживаю. Та археологія, каже, надихає, бо це наша історія і культура, яка досі мало досліджена. Я дуже сподіваюся, що за це земне життя реалізувати кілька хороших книжок, де будуть представлені дуже гарно старожитності Кам'янця-Подільського, накопані мною, колегами. Мріється, звісно, подосліджувати ті міста і містечка на Поділлі, які ще не досліджені. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.